Шосте додатково враховано 2 мільярди 400 мільйонів гривень на підвищення рівня оплати праці працівників бюджетної сфери. Ви е, пам'ятаєте, я говорив про підвищення заробітної плати працівників бюджетної сфери. Ми це підвищення робимо через е, підвищення першого тарифного е, розряду. Е, перший тарифний е, розряд. Е, Динаміку, я хочу нагадати, 625 гривень було до 1.07, З 1.07 буде 635 гривень з 1.09, з 1 вересня 641 гривня, з 1.10 660 гривень і з першого. 12-го, з 1 грудня 704 гривні. Цю динаміку, чому я так е, про це говорю вам? Тому що важлива динаміка, ми вперше е, зменшуємо розрив між мінімальною заробітною платою, і першим тарифним розрядом. Хочу нагадати, перший тарифний розряд після цього йдуть інші тарифні розряди. 25 цього в Україні тарифних розрядів. Всі вони мають відповідні коефіцієнти. 25-й має коефіцієнт 4,51. Якщо ми тільки підняли перший тарифний розряд конкретний який є у нас після цього ми піднімаємо заробітну платню відповідно коефіцієнтам всім бюджетним всім працівникам бюджетної сфери ново ну, це те що обіцяв уряд ми прийняли і в зв'язку з цим ми зняли свій конфлікт з проспілками тому що це були основні вимоги по яким був трудовий спір розпочатий з попереднім з попереднім урядом що тут ще важливо? Я той раз вам казав, і зараз ще раз хочу сказати в важкі часи, ми зробили таку ситуацію. Перші сім тарифних розрядів ми практично з'єднали. Це означає, що людина, яка працювала по мінімальної кваліфікації, і людина, яка мала більшу кваліфікацію, все одно вони отримували практично одну і ту ж заробітну платню. Зараз ми перше за достатньо довгий час зробили так. Перший і другий тарифний розряд різниця 5 гривень, хоча б 5 зробили. Після цього між другим і третім, 10 і так до сьомого по 10 гривень. Ми додавали надзвичайно важливий крок під час бюджету. 2012-го ми теж будемо намагатися трошки збільшити, щоб люди відчували, що більше вчився, більше заробляєш, більш відповідальна робота більше заробляєш.